Повідь у дзвонах і шаблях або козацькому роду нема переводу. Розповіді про героїчні вчинки українських козаків, їх історію, традиції замість дитячих казок слухав у дитинстві теребовлянець Василь Венгер. З того часу сплинуло вже багато літ, але до цієї теми зминувшини нашого народу чоловік не втратив інтересу, а навпаки зібрав цікаву серію різноманітних експонатів, які відображають ту епоху. Старовинні вишиванки, картини, розмальований посуд, нагороди, грошові знаки, макети зброї – від них віє невмирущою славою великої української держави. Народився я в козацькому краї на Зборівщині. І з самого дитинства, десь так, розповіді батьків, сусідів про цей наш край. І вони якось так захопили, як дитину мене, почав книжками цікавитися. Все, що було в селі, перечитав на козацьку тематику, особливо там Андрія Чайківського. Потім пішла інша вже тематика. А потім вже, працюючи на різних роботах, в 84-му році я вступив в Струсівську капелу бандуристів. Вже от 30 років, як я співаю в цій капелі. Надіюся, що будуть сьогодні мої друзі. От. І почалося захоплення так козацькою тематикою. В 93-94 роках в Теребовлю приїхала група художників Олександр Мельник, Володимир Федько, брати Малишки, Ніна Денисова, Петро Гончар. І вони працювали на наших теренах. Я під'їхав до них, познайомився з ними. Почав питати в них про їхні плани, такі звершення. Потім вже воно переросло з ними в дружбу. Коли вони мені сказали, що немає пам'ятників на могилах Івана Макаровича Гончара, Івана Світличного, я кажу, ну що ж ми за українці, коли ми не зможемо на таких видатних постатях поставити козацькі хрести. Малишко розробив ескізи, а ми з теребовлянського каменя. Одні завезли камінь, там вже на місці тисали, потім тут наші хлопці приложилися. І так на могилах Алли Горської, Веніаміна Кушніра, Юрія Анатолійовича Ткаченка. Пізніше вже Ада Роговцева подзвонила, попросила, щоб і на Степанкова зробити. І так переросло в дружбу з цими людьми. Василь Венгер не з тих колекціонерів, які ховають надбані речі подалі від людського ока. Він навпаки мріє про те, аби їх побачили якнайбільше поціновувачів старожитностей, згадавши подвиги наших славних предків. Відтак назбиране Василя Венгера доволі часто подорожує Україною. І де б не була колекція, чи то музей, чи то школа, усюди вона на якийсь час зупиняє плин часу та переносить глядачів у минуле. Наразі помилуватися історичною спадщиною можна у Тернопільській міській бібліотеці номер 4. Зустрітися з автором прийшли багато друзів, які розділяють його захоплення. І мені приємно, що на Україні є такі люди. Люди, які просто щиро люблять Україну. Люди, в яких не підноситься рука що-небудь, чи вишивку, чи ті самі картини, чи муляжі зброї. Просто знайти і викинути. Люди, які вміють колекціонувати, які вміють зберігати. Тому я йому бажаю від щирого серця багато здоров'я, творчості, натхненності. І щоб його колекції просто збільшувалися в неймовірній кількості. І саме основне, щоб їх бачили школярі, студенти, школи, щоб вона просто мандрувала, щоб був, знаєте, круїз. Такий, я не даремно сьогодні сказала, що це мають бути фольк-історичні мандри, але це були фольк-мандри суто в нашій бібліотеці. А мені би хотілося, щоб оця виставка мандрувала по всій Україні. А він насправді не тільки пошукувач, але і ще вміє це все зберегти і передати людям в спадок. Дай Боже тому серцю бути ще багатшим, бо подивитися його картини, настільки красномовно вони висловлюють про нашу історію України, і з таким щирим, добрим серцем він це розмалював. І ви побачите, що в тих дзвонах і шаблях, безперечно, є настільки багато любові до ближнього і до своєї рідної батьківщини. Я вже не кажу про те,
що він зібрав тут всі вирізки з газет, які тільки були відносно видатних письменників і поетів, але і зібрав нумізмат, по суті справи, бо тому що зібрав такі гарні копії чи оригінали грошей, які ходили у нас і в Росії, і в Канаді, і так далі. Це говорить про багатство розуму, про таку глибоку любов до рідної батьківщини і до надбань людства. Цю людину по праву можна назвати людиною енциклопедією, тому що на сьогоднішній день я твердо переконана, що немає, напевно, на Тернопіллі, мабуть, і в Україні це треба пошукати, щоб знайти людину, яка знає і має стільки матеріалів про наше славне козацтво, про нашу славну історію. Пан Венгер на сьогодні покаже нам і свою колекцію посуду, яку він збирає. Ми побачимо унікальні старовинні вишиті сорочки, які він дбайливо зберігає. Ми побачимо його картини на козацьку тематику і також нумізматичну колекцію. Все це говорить, що людина дуже широкої душі. І сьогодні людина готова цим поділитися. Ми дуже будемо раді бачити на своїй виставці студентів, учнів, їхніх батьків. Тому що якщо ми не будемо знати історію, якщо не будемо знати витоки і своє коріння, немає, напевно, в такої нації тоді майбутнього. А я вірю, що в нашої нації є майбутнє. І такі гарні козаки, як Василь Петрович сьогодні, є на Україні. І завдяки тому твердо вірю, що буде мир і буде спокій на цій землі. У центрі уваги – муляжі козацької зброї. Їх за ескізами виготовляли товариші автора на замовлення. Козаки кохалися в зброї. В них вона завжди блистіла золотом, чому всі противники казали, що це настільки армія була потужна духом, витримкою, силою, своєю організованістю, що подібних армій в світі ми можемо назвати мало, розумієте? Настільки... При тому вони добирали, якщо списи, то це вміння настільки, чому ми кажемо танок з писами, є настільки ціле мистецтво, присісти, вчасно включитися, а на конях це були неперевершені вершники. Ми можемо згадати козацьких ватажків Івана Ганджу, називають непереможного в боях на шаблі Івана Богуна, якому рівного не було мистецтво битися. От. Це були воїни-лицарі. Для різного ведення бою примінялися різні, починаючи від лука і починаючи так само заковувалися в желізно різні металічні такі, будемо казати, його, ніби ядро. Але це куля в бою, а коли наносився ще удар фізично здоровим козаком, це трощило любу кольчугу, любий панцир. Привертає увагу колесо і старілок, так зване родове дерево Гетьманщини, яке очолює козак Мамай. Образ ідеалізованого захисника народу, козака-мандрівника, намалював відомий краянин Микола Шевчук. Загалом на кожну історичну постать та колекційну річ автор має досьє. Це вже додаткова колекція у рукописах. Фарфоровий завод виготовляв тарілки. Коли я там бував на заводі, придбав одну із таких цього. Довший час вони лежали вдома, тарілки. Думаю, як їх примінити і де їх примінити. І виник задум, що щось треба зробити оригінальне. Звернувся до Миколи Степановича Шевчука. Ми розробили ескіз тарілки. І потім втілили його в життя. З дуба, куски дуба, склеєні відповідними чіпами зв'язані. І коли вже ми зробили цей виріб, я кажу, Микола Степанович, треба, щоб було завершення. І він ще посередині намалював козака Мамая. Вдало досить, мені здається, вдало. Таких тарілок виготовлено дві. У мене є велике дослідження про Івана Сірко. От я записував легенди від людей. І так багатьом приходиться розказувати про легендарну постать. От, про Івана Віговського.
ми з капелою декілька років тому їздили в родинне гніздо, виступали. Приємно, що Возницький допоміг організації музею. Бо постать Івана Виговського замовчувалася як гетьмана. Замовчувалася тим, що то він здійснив переможну перемогу під Конотопом, розбивши, ну, 40, одні називають цифру, 40 тисяч ворожого війська. От, татари в цей час нам помогли. Але є одна така риса в нас, що не були погоджені дії Сірка і Івана Виговського. В цей час Іван Сірко почав палити улуси. Татари звертаються до Івана Виговського. Іване, горять улуси, що ти робиш? І вдала така перемога під Конотопом, не завершилася до кінця. Треба було йти далі, на Москву. А цього не було зроблено. В результаті потім Івана Виговського сказали, що він зрадник, і він був вбитий. Є ціла серія досліджень про поетів, письменників, художників України. Ціла серія про монети, скарби, нагороди, холодну зброю, корони, знайдені на теренах України і в інших місцях. Серед назбираного наймолодші. На живописних полотнах українських художників сюжети, які розповідають про життя та боротьбу запорожців. Було й таке, пригадує Василь Петрович, що писали картини для нього спеціально. Познайомився з даним художником на Хортиці. Грошей не було в той час, але був телефон записаний. Мій товариш, лікар-хірург Петро Михайлович Семців, десь через рік їхав на курси. Я його попросив, знайди мені Безякіна. І він знайшов, передзвонив мені додому, що так і так, я знайшов, в нього є дві картини. «Проводи на Січ» і «Козацька неволя». Я кажу, Петро Михайлович, давай гроші, картини повинні бути в нас в Теребовлі. От. Є багато картин теребовлянських художників. Ярослава Барана, Марії Ворончак, Григорія Цимбала, Ігора Фучили. Є картини київських художників Олександра Мельника, Веніаміна Кушніра, Володимира Федька, картини івано-франківських художників. Ще одне захоплення Василя Венгера – нумізматика. Є у колекції грошові одиниці Української Народної Республіки від 1918 року. Загалом у колекції купюри з понад 20 країн світу. Збереглися й такі, що були в обігу на початку минулого століття. Не менш цінними є і полярис, яким декорує альбом із грошима. За свідченням істориків, гаманцеві приблизно 250 років. Особисто дорогий колекціонеру вишиваний стрій. У спадок він залишився від родичів дружини. Вишивали сорочки ще до війни. Кольорова гама значно різниця від сучасних мотивів. Переважає рослинний орнамент. В колекції представлена родинна вишивка моєї матері, Анна Бешика, з села Вірлів родом, а проживала в селі Храбузна. А також бабці моєї дружини, яка народилася в селі Одрихово, Польща. З нами жила бабця переселенка з Одрихова.
От, але вона, бабця сама, вишивала костюми. Десь таких сьогодні десь 7 костюмів її. От. І мамині вишивки, представлені. Її сестра проживала в Канаді, в Торонто. То я ще пам'ятаю, в 60-ті роки мати вишивала для них вишивки. Тим костюмом також понад тисячу? А, ці костюми дуже старі. Це рахуйте, вона їх вишивала, бабця, в 30-х роках. Це вже рахуйте, ну, по часу це вже 80 років. Притому вони досить добре збереглися, дуже гарний матеріал, дуже гарна. О, там ми дівчата в Теребовлі розглядали, каже, як. Дуже цікавий орнамент, такий знайдений, рослинний, розумієте? Я просто дивуюся вмінню бабці. От це треба бути своєрідним художником. Отак, це ще раз підкреслює ну, таку широту поглядів. Колекцію складають глиняні тарілки. Це дещо нечоловіче захоплення розпочалося із іменного сувеніру, присвяченого 40-річчю Струсівської капели бондуристів, у яку входить Василь Венгер. Інші кухонні атрибути привабили красномовним розписом. А все красиве потрібно зберігати для майбутнього, вважає збирач. Струсівській капелі там от було 40 років, коли вона відзначала її. Значить, я звернувся до Романа Йосиповича Набітовича, нашого учасника капели бандуристів, викладача Вищого училища культури, він зробив мені ескіз. Ескіз я показав хлопцям, Богдану Михайловичу Іваноньків, нашим друзям. От вони сказали, що добре. Я звернувся до директора фарфорового заводу, оскільки він наш земляк, і ми втілили цей задум. 60 таких тарілок було виготовлено. Коли був самий ювілей з тих 40 років, ми кожному капелянину я вручив. І також ми вручили ще в Копичинці театру Савки другим музеям. От. І навіть такий був один момент, коли в Копичинцях цей, ну, десь хлопці розбили одну таку тарілку, то наш капелянин Василь Галачук пожертвував з дому своєю, щоб вони мали в музеї, щоб в музеї в Копичинцях театру, щоб ця тарілка була. А решта тарілки збиралася різними роками. Багато тарілок з міста Вроцлавик, це Польща, довоєнна. От. Є в колекції тарілки вже Елади, будемо казати, Греції, є в Португалії. Наші люди виїжджають туди, познайомили мене з колекціонерами, скульпторами. Про те, що його уваги не оминуть нові експонати, чоловік навіть не сумнівається, адже навколо стільки цікавого, і гріх його не вберегти.